27 листопада підконтрольний Росії Київський райсуд Сімферополя заарештував 12 із 24 затриманих українських військових моряків, повідомляє Радіо Свобода. Один з них – Юрій Будзило. Його, як і інших, відправили у СІЗО до 25 січня 2019 року. Адвокат Юрія Айдер Азаматов розповів журналістам про те, що його підзахисний відмовлявся давати будь-які свідчення. Окрім Юрія Будзила, підконтрольний Москві Сімферопольський суд виніс постанову заарештувати на 2 місяці Андрія Оприска, Сергія Цибізова, Володимира Терещенка, Віктора Безпальченка, Володимира Варімеза, Михайла Власюка, Богдана Головаша, Сергія Чулібу, Владислава Костишина, Сергія Попова, Романа Мокрюка. Суд у іншому місті Керчі заарештував 3 поранених українців. Андрія Артеменка, Андрія Ейдера і Василя Сороку. Повідомляється, що українських моряків звинувачують у незаконному перетині кордону за частиною 1 статті 322 Кримінального кодексу Росії.